Закарпаття стало 11-ю областю в Україні, де почав функціонувати чеський центр. Це представництво Міністерства закордонних справ Чеської Республіки. Воно діє в більшості країн Європи і є в кількох регіонах України. А тепер працюватиме і в обласному центрі Закарпаття. Чеська Республіка має безпосереднє відношення також і до офіційної назви міста Ужгород, який ми сьогодні відзначаємо 100 років. Тому що в той час Закарпаття якраз увійшло до складу першої Чехословацької республіки. Взагалі мета – презентувати діяльність центру. Чеський центр – це є структура посольства Чеської республіки в Україні, яка займається культурною діяльністю, культурними освітніми проектами. Представництво Чеського центру з перших днів своєї діяльності розпочало реалізовувати освітньо-просвітницькі проекти. Так, в Ужгороді на базі наукової бібліотеки запроваджують сертифіковані курси з чеської мови, які дозволять скласти відповідний іспит для вступу до чеських вишів на бюджетній основі. Викладатиме мову її носій – фахівець, що вже прибув в Ужгород. Це сертифіковані курси, які буде проводити лектор з Чеської республіки, тобто носій мови. І також буде можливість скласти сертифікований іспит з чеської мови, далі з можливістю навчання на бюджетній основі в закладах вищої освіти Чеської Республіки. З нагоди відкриття представництва в історико-культурному центрі «Совине гніздо» презентували виставку «За вашу і нашу свободу». Вона ілюструє настрої, які панували в суспільстві 50 років тому. Тодішні події залишаються актуальними і в теперішній час, тому організатори вирішили нагадати про тих, хто відчайдушно і цілеспрямовано чинив супротив тоталітарній системі, відстоював право народів на свободу і самовизначення. Те, що власне така солідарність, така толерантність і стільки друзів знайшлося поза межами нашої Чехословаччини, це просто вражаюче. Люди були такі відважні, що були готові втрачати навіть свою свободу лише за те, щоб вони могли сказати правду. І це неможливо не згадувати. Ми за це покірно вдячні. Ну і власне в ті часи, нелегкі зараз, з якими стикається Україна, то власне ця тема вона ще більше звучає, надихає і треба її згадувати. На одному з 24 стендів представлена і біографія ужгородця Романа Гриня, який теж брав участь у протестах проти вводу радянських військ до Чехословаччини у 1968 році. З історичними фактами та постатями у історико-культурному центрі «Совине гніздо» можна буде ознайомитись протягом наступних тижнів.